Черкащина б'є хліборубські рекорди. За збором зернових область – друга в Україні. Попереду лише Хмельниччина. До загальноукраїнської житниці наша область додала майже 1,5 мільйона тонн зерна. Про це аграрії прозвітували профільним чиновникам обласної адміністрації. В області всі площі, які планували до збирання, на сьогодні обмолочені. Зібрано більше 1 400 000 тонн зерна, що більше минулорічно на 30 тисяч тонн. Середнє урожай складає 47,7 центнера з 1 гектара, що на 1,6 центнера більше минулорічного.